нещодавно українські та американські уряди підписали угоду, яка дозволяє відновити роботу на українському ринку державній корпорації Сполучених Штатів із гарантування приватних інвестицій ОПІК. Вона призупинила свою діяльність майже десятиліття тому через непорозуміння в комерційній суперечці. Сторони сподіваються, що поновлення роботи цієї корпорації дозволить Україні залучити додаткові інвестиції, зокрема й американські. Повідомляє наш київський кореспондент Руслан Дейниченко. У вересні надходження іноземних інвестицій в Україну скоротилося майже на третину. Це один із наслідків світової фінансової кризи, кажуть експерти. Міжнародні інвестори нині виводять гроші із ризикованих ринків, таких як Україна, пояснює керівник американського фонду Наталія Яресько. Саме тому, каже вона, повернення ОПІК може бути знаковою подією. Адже нині для багатьох українських компаній будь-яка можливість отримати гроші без перебільшення – питання життя і смерті. ОПІК не тільки кредитує, але і дає політичний ризик, страховку. Для дуже багатьох фірм надання цього потрібно, щоб вони брали участь на будь-якому ринку. Тепер це є відкрита знов тема. Можна купити, так як я розумію, цю страховку політичних ризиків від ОПІКа. І це надає цілій групі інвесторів, які не були готові дивитись на український ринок, можливість знов подивитись. Від імені американського уряду документ підписав посол Вільям Тейлор. Він називає залагодження багаторічної суперечки важливим кроком у напрямку повернення корпорації ОПІК в Україну і ознакою того, що Сполучені Штати вірять в Україну та українську економіку. Каже, останнім часом Київ зробив декілька важливих кроків для покращення інвестиційного клімату. За обсягом прямих інвестицій, залучених в економіку України, Сполучені Штати посідають 7-е місце. Тут працює більше ніж 1500 підприємств з американським капіталом. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.